Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, я ще раз поздоровляю всіх моїх підписників, всіх, хто нові люди заходять на мій канал, всіх поздоровляю з прийдешним 2024 роком. Це рок прориву. Любі друзі, я бажаю вам щиро, щоб у вас вистачило сил, вистачило наснаги все ж таки дістати в цьому році все саме неймовірне, саме чудове себе задля того, щоб знову таки трансформувати своє життя в кращу сторону. І так, в цей рік буде багато кармічних пропрацювань, багато прям. Ми будемо прикривати. Цей рік більш явно покаже, які люди і на якому рівні є. Цей рік відкриє нам очі на себе і на наше оточення. І треба бути готовими до того, що буде багато змін. Але, любі друзі, після того, як ми витремо наші сльози від страху, да, від змін, від незнайомого і того, що ми не бачимо майбутнє, ми тоді, звісно, зрозуміємо, Боже, яке щастя до мене привалило. Тож, хай всі ваші трансформації проходять екологічно, цього я вам щиро бажаю. І так, любі друзі, я знову таки вибачаюся, тому що знову ресурсний розклад виходить невчасно, я трохи запізнілася. От, тож, любі друзі, зараз роблю 5 кармічних головних подій до 15 січня. Від сьогодні і до 15 січня. Від сьогодні це коли воно завантажиться, тому що я вже пояснювала, да, в мене є певні обмеження. І ще я розвиваю і інший канал паралельно. От, і тому, ну, не виходить так, як раніше, тому що треба розподіляти трафік, і щоб і туди, і сюди завантажувалось. Тому вже, вибачте, зараз я буду наводити лад і порядок серед моїх каналів, і взагалі, чим я займаюсь, так само. От, тому що, можливо, мені треба буде обирати щось одне, да, більш розвивати і так далі. Ну, це вже інше. І так, я вас всіх благодарую, я вас всіх обіймаю, я вас усіх дуже-дуже люблю. Ви мотивуєте, ви допомагаєте розвиватися не тільки моєму каналу, а і мені. Тому що коли я роблю розклади для вас, я невпинно для себе так само знаходжу нові усвідомлення і цінні речі. Тож, коли я зависаю або сміюся, ви повинні розуміти, що то щось я про себе дізналася нове. От, і так, любі друзі, поїхали. Зараз готичний оракул. 5 ймовірніших, важливих, кармічних подій до 15 січня. Викладаю одразу. І так, раз, два, три. Я сьогодні трошки зроблю по-іншому. Три. 4, тут у нас нема перевернутих або не перевернутих, 4 і 5, ага, збігти хотіла, правда, ну ясно. І так, любі друзі, дивіться, зараз я викладаю одразу на кожне це карти, і потім я їх складу і буду діставати по одній, раз. Це ресурс, любі друзі, це ресурс. Не дивуйтесь, що я без запиту вони в мене випадають, тому що вони вже знають, що я хочу, що я думаю. Я завжди налаштовуюсь до самого розкладу, да, на сам розклад. Роблю ритуал, тому мої карти вже знають, що я від них хочу. І тепер мудрість богінь на кожну ситуацію. Що буде вас підтримувати? Які енергії цілющими будуть для вас в цих ситуаціях? Так, тут я теж потім перевертаю все, щоб ви все бачили, щоб ви все знали, любі друзі. Так, ну і потім раз, два, три, чотири. І потім я ще дістану благословення роду,
тому що вони великі, і про відносини. Там вже як випаде, да, іноді дві карти відносини випадають або благословення. Тобто я дістану наприкінці розкладу і покладу їх зверху. І так, перше, любі друзі, що ви повинні? Що таке кармічне пропрацювання? Це коли ви неправильно реагуєте на якусь подію, і від того ви не проходите навчання, і від того ситуація до вас повертається. Розумієте? Ресурсний розклад – це коли ми навчаємося фокусуватися в будь-якій ситуації і шукати ту соломинку, за котру можна вчепитися і витягнути себе. Розумієте? Нам для всього потрібен ресурс. Перемоги кожного дня, трансформації, да? Ми змінюємо щось нове, нова робота. Потрібен внутрішній ресурс, щоб піти взагалі в новий колектив, да? Щоб там інтегруватися. Ну, це як приклад. Тож, любі друзі, саме головне, ви бачите, перше, кармічна подія, треба здобувати баланс. Всі майстри кажуть про одне, все повинно у людини бути в балансі. Це, як знаєте, ну, не дуже вдалий такий приклад, але тут як крок вправо, крок вліво, да, розстріл. Отак, в принципі, да, якщо жорстко. Тому що тоді, коли ми в балансі, любі друзі, ми не випромінюємо надмірного потенціалу, ми не розкачуємо оці енергії, розумієте? Або в мінус, в плюс, да, як люди люблять. Не можуть зупинитися отут, коли спокійно, коли ти довіряєш собі і Всесвіту. Розумієте, то з цим треба працювати, щоб ви знали, не вірте мені, перевіряйте, але коли ви без надмірного потенціалу, це означає, що ви прокачуєте внутрішній стрежень і тримаєтесь, да, середини у всьому, тоді ваші бажання в 10 разів скоріше виповнюються. Чому? Тому що ви знову-таки цей маятник енергетичний не розкачуєте, да? Ви собі захотіли бажання, ви собі побажали і ви його закрили, ну, тобто ви його відпустили просто, да? Не пережимаєте, не перетискаєте, тому що ви в балансі. Ви знаєте, що Всесвіт, окей, він прийняв вже ваш запит, і коли пазли, зірки складуться, як то кажуть, да, ваше бажання буде виповнюватися. І так, любі друзі, де тут брати ресурс? В розширенні свого світогляду, кругозору, своїх кордонів. Тому що чому у людини буває тривожність? Тому що вона не знає, вона чогось не бачить в своєму майбутньому, і вона не може, да, навіть іноді ми ж не можемо навіть іноді таке уявити, що нам дає Всесвіт, просто в 100 разів краще, ніж ти собі мріяв. І ти реально таке не міг просто вигадати, тому що ти не знав, що так може бути, розумієте? Тому людина тривожиться, а чи буде мені гарно? А коли ми розуміємо, що коли ми розширюємо свій світогляд, кругозор, да, свої кордони, ми розуміємо, Боже, та на світі стільки варіантів всього. Тим паче і для мене знайдеться один варіант, і можливо реально я його зараз не можу побачити, тому що я не знаю, що це таке, тому що в мене такого досвіду нема. Розумієте? Коли ви постійно щось нове дізнаєтеся, бачите, да? Тобто мандруйте по своєму місту, не означає кудись їхати, не можете їхати, мандруйте у себе, дізнавайтеся, бачте щось нове, подивіться на природу, тут природа, та ви подивіться, скільки рослин тільки навколо вас. Це ж треба було цю схему придумати, щоб вони усі були настільки різними, навіть один якийсь вид, да? Вид, мабуть, так, неправильно. Тобто, навіть одна якась рослина, але зі свого роду, вони всі різні, кожне листя, воно різне, да? Ви уявляєте, отак стільки ж багато для вас є варіантів, щоб ваші бажання виповнювались. Тому тут йде мова про прокачку віри, тому що якщо я не бачу, як зараз щось вже для мене робиться, це не означає, що воно так само не робиться, розумієте? І так, вам посил від природи. Візьми за звичку мати при собі великі гроші. Для кожного великі – це свої, любі друзі. От скільки для вас великі, да? Стільки, будь ласочка, покладіть якусь одну велику купюру в гаманець, розумієте? І поставте собі таку установку. Я залишу цю купюру на наступний місяць. Якщо у вас буде там прямо вже впритик, якщо ви так живете, ну, витратьте її на початку місяця. Але оцей варіант
да, коли у вас витратити її саме перед тим, коли ви отримаєте нові гроші. Розумієте? Тобто у вас, наче, буде на нетривалий час, яке пустеньке місце. Місце так само треба звільняти, да, для нових грошей. Тобто у вас буде своя система, але ви звикнете, що у вас постійно є великі гроші. Це не означає, що треба їх витратити, зрозуміти. Вам треба звикнути до того, що для вас мати великі гроші – це норма. Це тут про це. От. І далі. Свій шлях до багатства ти почнеш саме з того, коли ти звикнеш мати при собі ті самі гроші, да? І так, любі друзі, мудрість богінь для вас. Яка енергія вас буде підтримувати так же само? Дивіться, тут вам все про природу. Тому що бути багатим – це природньо. Неприродньо відчувати себе бідним. Чому негативні установки запускають прямо в суспільство? Навмисно запускають дітей, катують в школах, їх всіх рівняють під одне. Тому що тоді, коли людина з низькою самооцінкою, вона не бачить цього різноманіття. Вона не бачить мільйон можливостей для себе. І тоді, звісно, їй ще важче здобути той баланс, розумієте? І тоді у людини нічого не виходить, да? Бо виходить щось не так. Все життя шкереберть і так далі. Тому що людина в собі не впевнена, людина не довіряє природі. А гроші, вони навіть зроблені з папіру, папір з дерев. Це природня енергія, це просто штучна цінність зроблена, але вона так само пішла з природи, без природи нікуди. І зараз, звісно, вже в грошова енергія, вона є як окрема особистість, але вона цілісна з цією системою, розумієте? Тож знайте, що для вас мати статки – це є природньо. Для вас нормально жити в гарних умовах. Для вас природньо мати все, що ви хочете, і навіть більше, щоб ви могли ще й ділитися. Для вас природньо мати все, що ви хочете, і бути щасливими. Пам'ятайте про це, посил від Афіни. Признавай значимість мовчання. Да? Мовчання, коли ми здобуваємо так само здобуття балансу, любі друзі, це духовний розвиток, без цього ви ніяк. Так от, мовчання – це не просто, кажуть, золото, воно так і є. Не треба бігати, да, з транспарантом. Я працюю над балансом, я працюю над балансом. Не здобудете ви його так, да? От, тож, просто робіть свою справу. Мовчання – це ще можна сказати і про спокій, да? І так, друге, у вас кармічна подія, любі друзі, вийшла готична молитва. Готична молитва, вона приходить тоді, коли людина втрачає віру. І зараз ми про це розмовляли, да? Я навіть не роздивлялася всі інші карти, але бачите, в мене такі приходить інформація з потоку. Тож, вам треба, звісно, помолитися. Це не обов'язково вивчати якусь молитву. Ви можете з вищими силами, з Богом, з Всесвітом, щоб ви, або в когось ви, щоб ви не вірили, ви можете розмовляти своїми словами. Кажіть насправді, що ви хочете, чого ви боїтеся, в чому ви сумніваєтеся. Пояснюйте це, і тоді буде легше. І ще, любі друзі, звісно, треба вам пам'ятати і знати 100%, що наприкінці будь-якого тунелю є завжди світло, вихід завжди є, завжди. І з темряви є вихід. Тож тут, звісно, карта вас закликає прокачувати свою віру. Віруйте в себе все одно, щоб то не було. Віруйте в себе і вам, ну, кожному дається по його вірі, да? От, і так, далі, дивіться, де вам брати ресурс, любі друзі. Завжди шукайте цей самий, я просто в шоці, як карти так одна одну доповнюють. Завжди шукайте оцей вихід наприкінці тунелю. Дивіться, тут дуже класний такий малюнок, да? Уявіть, що от людина, отут з середньої точки з'являється якась ситуація, людина пішла в ситуацію, не вирішила, неправильно відреагувала, да? З'являється карма. Неправильно відреагувала, людина повертається в точку, звідки вона почала, ви розумієте? Людина думає, ну окей,
живу собі далі, да, з'являється схожа ситуація. Людина знову йде в ситуацію, знову неправильно реагує, робить, як вона робила раніше, і знову вона повертається туди ж. І так безкінцево можна ходити по колах. Чому до деяких людей повертаються одні й ті ж самі люди? Ну, вони різні, але характеристики однакові, да? Постійно їх хтось обманює, наприклад, або постійно зраджує, або постійно там, ну, не знаю, там, хлопець хоче жити, да, кожен хлопець хоче жити за її рахунок. І, ну, жінка каже, ну як так, ну чого, ну тому що ти не пройшла якесь випробовування. Тож, в чому ваш ресурс? Робіть, якщо ви не знаєте, да, не знаєте, який вихід, де він є, робіть просто по-іншому кожного разу, тому що кармічні ситуації, вони знайдуть вас всюди. Ви можете переїхати в інше місце, ви можете змінити все своє оточення. Прийдуть інші люди, котрі все одно вас будуть навчати виходити з якоїсь своєї ситуації, розумієте? Тож, якщо у вас є тривала ситуація, котру ви не можете побороти, то ваш ресурс в тому, щоб ви зрозуміли для себе, зрозуміли, а як я ще не робив, а що я ще не випробовував, да? І неважливо, вірите ви, ну, в себе зараз, зробіть по-іншому. Експериментуйте, тому що якщо ви нічого не змінюєте, нічого і не зміниться. І так, для вас посил від природи. Проаналізуй свій емоційний стан по відношенню до родини, тому що саме так ти відносишся до себе. Да? Іноді люди не можуть домовитися в родині, наприклад, нема гарних стосунків. Ну тому що схеми одні ті ж самі. Він використовує таку схему спілкування, наприклад, котра була в його родині, да? І він сам не змінює, не аналізує. А що не так? Мої батьки постійно ругалися, да? І я так само ругаюся. І людина думає, що ну таке воно життя. Таке життя. Люди одружуються задля того, щоб бути нещасними. Ні, це ну, повна дурниця. Люди тримають себе в такому, не змінюючи свою поведінку, розумієте? От, тому що дві людини з різних родин, їх по-різному там виховували, вони об'єднуються, їм потрібно своє формувати, нове. Їм потрібно дивитися, наприклад, якщо батьки ругалися, да, в родині, як мені зараз робити так, щоб я не ругався? Я не хочу тієї схеми, але люди не аналізують, на жаль, да, здебільшого своє життя і чому їх навчили. Вони сприймають поведінку батьків як таке, що ну, це як від Бога. Да? З одного боку, так, це нормально, з іншого боку, треба розуміти. І це вже доросла позиція, коли людина знає, що навіть доросла інша людина могла і може помилятися. І батьки, вони не знають цього. Зніміть з них так само цю відповідальність. Іноді, ви знаєте, навіть старість приходить без мудрості. Людина нічому не навчається. Все, що вона вміє на старості, це брехати, дурити, відбирати і так далі. Як маленька, якась ображена істота, розумієте? А людині вже 70 майже років. І на це дуже сумно дивитися, що людина все життя прожила в одній системі, в одній своїй, в одному сценарії негативному. Розумієте? Так і що вона передала нащадкам? Те ж саме. І розплачуватися будуть не тільки її нащадки. Вибачте, а ще і онуки. Тобто воно піде далі, тому що нащадки, наприклад, да, не роблять так само. Вони думають, що це класно так жити. Вибачте, засохла зараз. Якусь я тему зачепила, що вона мене зачепила, да? От, то в мене аж цей пересохла в горлі. І так, любі друзі, зрозуміла, робіть по-іншому, тоді ви знайдете вихід і прокачуйте свою віру. Далі, любі друзі, дивіться, де ресурс, мудрість богинь для вас. Да дозволяйте собі, жити. Задля того, щоб навіть мати внутрішні сили, прокачувати свою віру, вірити взагалі в щось, в себе, да? В те, що ситуація на благо вам вирішиться, вам потрібен внутрішній ресурс, розуміння того, що це насправді може бути так. А для цього треба відпочивати, то дозволяйте собі відпочивати, наряджайтеся, піклуйтеся про себе, бо ви є перша цінність для себе, розумієте? Коли ви то зрозумієте, тоді у вас не буде сумнівів, ви будете знати, що я цінність.
я цінність, як це Всесвіт мені щось не дасть, що мені треба, от просто необхідно, як він не дасть, він дасть, все, я спокійно собі відпочиваю, дозволяю собі це, і мені байдуже, хто там засуджує мене або за мною споглядає, зараз я король-королева, я себе через це наповнюю, да, і тоді, звісно, в мене з'являється і кріпне моя віра, посил від Деметри. Якщо пранок не будив нас задля нових радостей, якщо б вечір не залишав нам ніякої надії, чи треба було б взагалі трудитися, да, одягатися та роздягатися, розумієте? Тож кожного дня знову такі, прокинулись ви зранку, Боже, дякую тобі за нове життя, Всесвіт, я знаю, що ти для мене сьогодні приготував щось неймовірне, отак треба зустрічати кожен ранок і ввечері обов'язково, не засинати, я казала і кажу, не засинайте зі своїми проблемами, не думайте про проблеми, кожен і кожна, мабуть, особливо хто там старші за мене або мого віку, да, Скарлетт О'Хару, пам'ятаєте, якщо не читали, будь ласочка, да, відволіктися. Спробуйте, почитайте. Вона завжди казала, я подумаю про це завтра. Тобто, якщо ви лягаєте спати, не думайте ви взагалі не про які проблеми, похваліть себе за цей день, навіть якщо ви один крок зробили якийсь правильний, на вашу думку, ну похваліть себе за це, будь ласочка, і саме з такими думками засинайте. Далі, дивіться, третя кармічна подія. Спокуси, любі друзі, карта каже, що будуть вас спокушати на щось, на хтось, щось, да? Я не знаю, що буде саме спокушати, але ж спокуси, вони даються саме для того, щоб знову-таки нас перевірити. Да? Спокуси можуть бути різними. Тож за цією картою ви повинні розуміти, що спокуси у вас будуть. От, і знову-таки вам треба буде тоді розбиратися, да? А що мені робити? Ну, наприклад, дивіться, в чому для вас ресурс? Можливо, комусь треба після свят справді вже сісти на дієту, да, зелена дієта. Люди неправильно сприймають слово дієта, в принципі, да, ну і сама ця, воно якось негатив. Люди сприймають дієту як обмеження, але насправді, да, дієта це трохи інше. От коли ви хочете бути повністю здоровими, якщо ви хочете, щоб ваш організм і не забруднювався, да, щоб його потім не чистити, то взагалі бажано перейти на екологічні продукти. Да? Ну, хтось називає то сироїдіння, от, а хтось каже, я їм живі продукти, да, і так далі. Тобто по-різному. От, але знову таки, спробуйте, от, наприклад, день поїсти фрукти та овочі, просто сирі. Ви будете здивовані, наскільки навіть від травою, от, зеленухою різною, можна наїстися, і ти реально відчуваєш, що ти наївся. І такий, знаєте, дискомфорт спочатку, тому що, ну, ти начебто трави поїв, але реальна оця клітчатка, да, вона дуже ситна, вона справді дає ефект і приплив сили. Тож, можливо, вам вже час звернути увагу, да, на те, що ви споживаєте. От, справді, да, і спокушати, в принципі, ви самі себе можете. Можливо, ви зараз вже сидите, да, очищуєтеся, наприклад, і тоді буде спокуса у вас повернутися до якогось там старого. Ну, наприклад, там, м'яса почати, ну, якщо ви не їсте, наприклад, да, тобто, якісь все ж таки, або алкоголь пити, да, особливо, коли людина на дієті, тоді багато не треба. От, і, ну, тобто, може бути якась неприємна ситуація. Тож, вам посил від природи, любі друзі. Більшість людей досягають успіху завдяки своїй рішучості. Тож будьте рішучими, да? Якщо ви щось вирішили, якщо ви вирішили оздоровлюватися, то йдіть собі далі до своєї мрії. Дивіться, мудрість богинь для вас, любі друзі, будь ласка, очищення, це карта точно про очищення, тому що тут пані, дивіться, вона на високих вібраціях, в неї навіть волосся, як енергетичні потоки, бачите? І вона вже досягає своєї мети. Тому що вона не спокушається на щось, да? Для чого там людей привчають, ну до будь-чого, там, м'ясо їсти теж, ну, і я зараз нікого не критикую, це вибір і шлях кожного, да? Але все це важке,
І, наприклад, м'ясо, да, там є енергії болю, тому що ну, тварини, вони ж не дурні, вони розуміють, коли їх ведуть, да, на убій, коли для них щось готують, вони все це знають. От, і, звісно, там не дуже приємні такі енергії, скажімо. Тому вони більше заземляють, знаєте, а тут людина вже піднялася у хмаринки і досягає свою зірку, зараз вона візьме. Тож, любі друзі, да, вам треба утриматися від якихось спокус. Будьте вірні самі собі. Ви ж для себе це робите. Це ваша зірка, не для когось. Звісно, якщо ви, знаєте, очищуєтесь або там на дієті, або спортом займаєтесь тільки для того, щоб комусь щось довести, тоді спокушати вас буде дуже легко, тому що тоді вами можна маніпулювати. Але якщо ви розумієте, що ви сама зірка, от, і ви гідні знову такі, щоб літати в хмаринках, да, ви розумієте, що я роблю це для себе. Нащо мені повертатися до минулого, наприклад, да, до якихось звичок моїх, якщо я зараз можу літати, розумієте? Тож це вас буде підтримувати. Мотивуйте себе, що ви все одно через очищення, будь-яке це можливо інформаційне, так само теж дуже важливо, магічне очищення, будь-яке очищення вам тільки в плюс. Після цього ви обов'язково в процесі, да, коли ви підіймете свої вібрації, ви досягнете якоїсь своєї мети. Посил від Гери. Невірно, будто нам не вистачає дружби та доброти. Це дружбі та добру не вистачає нас. І це знову таки, да, про високі вібрації, любі друзі. І так, далі. Це в нас четверта кармічна подія. Давайте дивитися. Ну і тут Янгол-троянд. Янгол-троянд. Карта каже про те, що ви, скоріш за все, тривалий час страждаєте. Ну, якщо ви не повністю сфокусовані на чомусь, да, то все одно у вас є такий, скоріш за все, негативний сценарій, коли ви фокусуєтесь не на тому, що у вас є, а на тому, що ви втратили. Да? Це може бути будь-що з минулого, не обов'язково тільки кохання, будь-що. Тобто ви не фокусуєтесь на тому, що у вас є, і не думаєте, як вам того, ну, зробити більше, там ще щось, да, тобто, щоб вам було гарніше, а ви не на тому. Тож ця карта вас призиває, що треба змістити все ж таки свій фокус на те, що у вас зараз є. Тут у Янгола в руках ціла троянда, але вона плаче за тим, що одна пелюстка випала, розумієте? От, і від того, ну, тоді Всесвіт отак, якщо по-простому, да, Всесвіт дивиться і каже, Лян, так в неї в руках ціла троянда. А мабуть, вона любила тільки одну пелюстку ту. Боже, а нащо їй тоді троянда? Забираю, розумієте? Отак працює. Чому люди кажуть, знаєте, є така присказка, там де тонко, там рветься, да? Тому що людина одразу фокусується і думає, ну все, якщо щось я втратила, зараз я втрачу все. І вона дає такий посил, розумієте, Всесвіту. Він такий, а, зрозумів, да, там янголи записують, втратити все, так, давайте, терміново, нам потрібна тут якась ситуація, людина хоче втратити все, розумієте? От, тож будьте уважні, на чому ви фокусуєтесь. І так, для вас ресурс. В чому ресурс? Ну, для мене ця карта завжди про кордони. Тому що от мені здається, да, ці такі вони квіточки, начебто вони і не гострі, але мені здається, якщо я захочу її тронути, то, скоріш за все, чомусь я гадаю, що там якісь є калючки, або мені буде не дуже приємно. Ну, принаймні, в мене таке відчуття, що вони б не хотіли ці квіти, щоб туди хтось їм сував в них пальці, да, розумієте? Тож, вам треба розставити кордони так само. Знаєте, як відділити, ну, вибачте за таке порівняння, да, мух від котлет. Відділити. Це я втратив, це в мене є. Да? Зараз, окей, я свідомо постраждаю, та мені жалко, жалко мені Всесвіт. Якщо можеш, поверни мені сторицею, да, то, що я втратив. А я зараз хочу зберегти те, що в мене є. Да? Я хочу зберегти цю троянду. Тоді що я? Я їй дам водички, вона ще декілька днів постоїть і буде мене радувати. Розумієте, людина тут робить перефокусовку через те, що вона розуміє, що є всьому межа, що є всьому так само і кордони, да? От, можливо, хтось, знаєте, є такі люди, котрі постійно нагадують, да? Ой, ти втратила, ой, ти втратив, тут так само можна розставити кордони. Ну, типу, не треба там, знаєте, солити мої рани, да? Тобто, просто можна сказати про це людям.
вам посил від природи. Відношення з батьками – це відношення з собою, любі друзі, це 100%. Дивіться, як вас батьки відзеркалюють, да? Або ви їх, звісно, так само можете відзеркалювати. І якщо щось не подобається, то з цим просто працюйте. Вони просто показують вам, да? Як не треба. А ви вже приймаєте в собі, да? Або не приймаєте. Ну і дивіться, мудрість богінь для вас. Відпусти, знову такі всі карти кажуть про одне. Відпусти минуле. Тут людина обіймає якусь велику чашу. Ну таке, вона прям волосся поклала, голову поклала. Таке враження, що там, ну, мабуть, хтось помер, знаєте, і ото як в таку чашу щось там сипають. Тобто людина, вона одну ногу начебто вже поставила, да, начебто вже готова йти. От таке враження, але її щось тримає. Вона поклала волосся, да, це, тобто я вся з тобою, я вся тут, я вся в сумі, я не можу кинути цю чашу. А навколо все життя, розумієте? Треба відпускати минуле. Все, що пішло, воно пішло. Благодаруйте за ті моменти, коли воно з вами було, коли квіточка була ще, да, повністю з усіма пелюстками, і вона радувала вас і надавала вам гарні енергії. Поблагодаруйте за це. Всесвіт вам мільйон квітів дасть, мільйон інших людей дасть, ситуацій щасливих і так далі. У кожного свій тут з нас контракт, свій шлях. Якщо людина йде з вашого життя, да, ну це означає, що вона для себе взяла, вона вам нічого не винна. Ні ваша дитина, ні чоловік, ні дружина, ні батьки, нікому з нас нічого ніхто не винен. Да, і це не дуже легко сприймати таке, да, ну ти ж мій батько, як ти мені нічого не залишив? Ну не залишив, він так вирішив. І твоє тепер завдання – це прийняти. Да, образливо, да, десь, можливо, там якісь не такі енергії, ще щось буде. Але прийняти треба задля того, щоб жити далі. Якщо все життя образу за собою вести, ну тут буде і онкологія, і все, і так далі, розумієте? Кому це потрібно? Вам це потрібно? Ну, гадаю, що ні. Тому відпускайте, працюйте. Інакше будуть повертатися. Ну, тобто ви просто застрягнете в стражданнях, да? Тому що карма – це означає, що будуть знову такі. Якщо ви не перефокусуєтесь, ви будете на своїх енергіях самі собі підтягувати ситуації, де ви будете страждати. Посил від Афродити. Якщо навіть кохання несе з собою розлуку, самотність та сум, все одно воно коштує тієї ціни, котру ми за нього сплачуємо. Неймовірно, як вони підбирають ці карти, ну я в шоці. Розумієте, да? Згадуйте завжди тільки щасливі моменти, якщо ви розійшлися з кимось, да, згадуйте щасливі моменти, видіріть з корінням ото моменти страждання, коли ви самі себе катуєте. Розумієте? І так далі. Любі друзі, я гадаю, це саме найважливіше. Воно допоможе вам пройти оце все. Всі ці випробування ви пройдете на полегкому, якщо ви будете приймати себе адекватно і приймати про себе правду, якою б вона не була. Так, за цією картою це легше сказати, ніж зробити, да? Тому що, ну, якщо у людини є, наприклад, заздрощі, то неприємно знати, що... Вибачте. Неприємно усвідомлювати, да, що я заздрю комусь. Неприємно це. Але ж тут про те, що будь чесним з собою. Тобі не треба знову таки бігти з транспарантом. Да? В мене є заздрощі, в мене є там злість, в мене є гнівність, там, в мене є ревнощі, наприклад. Це не треба нікому знати, окрім тебе. Але коли ти то зрозумієш, бачите, правда дає тобі силу, правда дає... Тебе ніхто не зможе штрикнути, розумієте? Якщо ти кажеш, ну так, ну да, мені заздрісно, да. Але ж в темних наших сторонах є оця сила, вона і є сила, коли ви сприймаєте свою сторону темну, якою б вона не була. Це не означає, що ви їй піддаєтеся. Це означає, що ви не боретеся і всередині не помножуєте свій конфлікт, розумієте? Ви приймаєте. Да, в мене є така сторона, ну що я можу з цим робити? Я можу її трансформувати, я не буду піддаватися на заздрощі. А якщо вони в мене з'являться, тоді я буду думати не про те, що у людини не стало того, чого і в мене немає, а я буду думати, як мені досягнути того, що є у іншої людини, і того, чого мені захотілося. Все. І це вам дає саме цю величезну силу. Далі, любі друзі,
камінь, да? В чому ресурс? Будьте невпинно чесними собою, рийте, йдіть в глибину, подивіться, скільки тут слоїв, скільки тут нашарувань, розумієте? Так само і у вас, якщо ви сьогодні приймете одну правду, завтра вилізе щось інше, тому що духовний розвиток, ми задля цього сюди приходимо, нас уводять, що ми не розвивали свої душі із-за того, щоб ми приходили і приходили знову сюди, да? І витрачали свою енергетику і час на те, щоб проходити одні і ті ж самі випробовування, бо нас не навчають з дитинства, на що ми тут і як нам з цим робити, да? Що нам робити, як нам себе там, ну і так далі, трансформувати. Нас не навчають, і тому в нас велика кількість того, що ми не приймаємо, про що ми навіть не знаємо, від чого ми біжимо самі в собі. Тож, любі друзі, не бійтеся, все це ваш досвід, прийміть його з коханням, з любов'ю. Дякую, досвід, що ти в мене є. Тепер я знаю, які моменти в житті мене посилюють, наприклад, які мене послабшують, чого я насправді хочу і так далі. Да? І як я буду далі робити, як я не буду, наприклад. Тому що якщо мені було боляче, ну я так більш не хочу. Але люди, коли тільки аналізують, можуть зрозуміти, да, що ситуація якась схожа, а як я зробила того разу, да? А я тепер зроблю по-іншому, а я подивлюся, як це буде зараз, да? Який буде ефект. Люди кажуть, боже, так все було так легко, треба було просто отак от, а я постійно отак, нічого не виходило, розумієте? Тож сприймайте весь свій досвід, всю правду про себе, як подарунок Всесвіта, самий важливий подарунок, те, що буде укріплювати і вас, це можна ще каміння, да? це цегла, вона потужна, да? Її не так просто вже ущипнути, зробити боляче, коли ви самі знаєте, наприклад, ви страждаєте. Тут можна прийняти яку правду про себе, да? Я люблю страждати, я звикла страждати, мені так комфортно, я знаю, як страждати, я це знаю, да? А от бути щасливим я не знаю, наприклад, тому я більше в житті страждаю. Мене так навчили, да? Мама моя страждала завжди. В принципі, казали, що то є нормально, тому що життя страждання. Далі. Окей, я легко спокушаюся, да? Добре, от мені, я така легковажна іноді, да? Хочу по-легкому жити, ще щось, тоді я буду працювати, я навпаки, я в цьому місяці, я зроблю для себе квест, я буду записувати всі спокуси і як я з ними боролася, вау, круто, супер, да? От, в мене недостатньо віри в себе, я не вірю в себе, я не вірю, що в мене є оця потужна сила, да? То що я буду робити? Я буду кожного разу, за маленьку навіть, прояв моєї віри, я буду себе благодарувати і молитися задля того, щоб себе укріпити, ви розумієте, і так далі, да? Я не здобуваю баланс, я не вмію триматися балансу, да? Я дуже запальна, наприклад, то що я буду робити, я приймаю цю правду про себе, і я буду тепер відслідковувати ті моменти, а що мене тригерить, а на чому я палаю одразу, да? І хто мене, або що, яка ситуація мене запалює, розумієте, це от ваш стан на кінець половини січня, да, ви повинні бути як віра моя кремень, да, як кажуть. І так, вам посил далі від природи. Відмовившися від лінності, ви легко зможете йти по шляху світа та усвідомлень, да, тобто просуватися вперед. І так, мудрість богинь, любі друзі, подивіться на цих чудових людей. Я люблю цю карту, тому що, дивіться, вони не схожі взагалі ні на кого, навіть вони між собою. На перший погляд, можна сказати, в них крапочки однакові, але якщо ви будете роздивлятися, ви побачите, що в них навіть крапочки по-різному, да, намальовані. От, і вони пишаються тим, що вони унікальні. Тож, ваша унікальність і буде давати вам цю цілющу енергію, ви будете розуміти, да нащо я там за кимось, да, тому що спокуса може бути, знаєте, бути як усі, наприклад. Ну всі ж страждають, та й я буду далі так жити, так легше. Воняє мені моє болото, зато моє. Знаю, де більше воняє, де менше воняє, розумієте? Тож, любі друзі, не ведіться на все то, вилазьте, розвивайте свою унікальність, вона вам буде, вона буде вас і підтримувати так само, розумієте? Тому що ви будете
Ви будете просто знати, що ви одна людина така на весь світ. Ну це просто неймовірно, коли ти це усвідомлюєш. Вам посил від Артеміди. Іноді краще залишити все, як є. Звісно, не треба під когось вам підроблятися. У вас є все, що вам зараз вже потрібно для щастя. Воно у вас є. Ви просто того не усвідомлюєте. І так, любі друзі, тепер благословення роду на цей період. Так, чудово. І тепер які відносини? Карти не випадають, тому я так, спокійно. Тоді я, тому я дістану по одній карті з двох цих колод. Не будемо перенавантажуватися, да, на початку року, всьому свій час. Тож, любі друзі, дивіться. Благословення роду, будь ласочка, навчайтеся підтримці, розвивайте свою емпатію. Це коли ви можете відчути навіть, да, ну, звісно, не на 100%, що відчуває зараз інша людина. І тоді вам легше війти, скажімо так, в її стан і просто її підтримати. Да? В даному випадку це дуже екологічно, коли батька, він обіймає дитинку, він дає їй хустечку, він каже їй якісь слова підтримки, да, ну, любочка моя, ну, так ти впала, буває таке в житті, я дуже пишаюся тобою, що ти встала. Ти плач, це нормально, тому що боляче, да, перемотана ножка, і тут, ну, можливо, ще там щось треба витерти і так далі. Тут, дивіться, а в нашому суспільстві здебільшого, яка схема заведена в суспільстві? Ти ненормальна, я ж тобі кричав, я тобі казав, не розганяйся, або не їдь туди, або ще щось. Так нащо ви купили цей самокат, дитина хоче, вона експериментує, вона не знає, як то їхати повільно. Вона не знає спочатку, як їхати швидко. І що буває, коли ти їдеш швидко і, наприклад, там, ну, не встигла загальмувати, ще щось, дитина навчається поводитися з цією штукою. Щоб то не було, розумієте? Щоб то не було. І ваше завдання сказати їй, що з тобою все окей, навіть якщо ти впала. Я дуже пишаюсь, що ти встала. І це дасть неймовірно потужний такий енергетичний запал дитині на все життя. Вона буде знати, та щоб не відбулося, якщо я зараз впаду, мене є кому підтримати. І це дуже, дуже важливо, особливо для дітей. Тому що коли нам, знаєте, ще іноді люди навіть починають бити дітей, коли їм і так боляче, а ще накажу тебе за те, що тобі боляче, що ти мені настрій тут зараз споганила, да, своїми сльозами. Я ж тобі сказала не їдь, я тобі сказала там ще щось, да, я тобі сказала, та це не допомагає. Ви цькуєте дітей, це не допомагає. Потім зростають просто хворі, ну, реально неадекватні дорослі, да, котрі роками ходять до психотерапевтів, щоб оці рани свої загоїти, тому що ця рана на нозі, вона швидко пройде. А то, як ви підтримали або не підтримали дитину, коли їй боляче, оце воно залишається назавжди. Благословення роду, любі друзі, ваш род благословляє вас на розвиток внутрішнього та зовнішнього відчуття безпеки і довіри к світу. Ваш род піклується про вас, щоб ви розуміли, перше відчуття закладають батьки. Якщо дитина боїться батьків, якщо нема підтримки, дитина все життя буде всього боятися, вона не буде довіряти ані собі, ані кому, розумієте? Вона просто буде боятися батьків, але всередині в неї не буде якихось, да? Дитині буде важко взагалі просуватися, тому що безпека – це наша одна з головних потреб кожної людини. І безпеку першу нам дають все ж таки наші батьки, наше доросле оточення. Тож будьте пильними, любі друзі, якщо у вас, можливо, дитячі, да, піднімаються зараз якісь такі моменти, то тоді, ну, це треба трансформувати, любі друзі. Це є техніки, котрі змінюють ці спогади, можна з цим попрацювати. Тоді я вас запрошую на індивідуальні консультації, тому що якщо у вас нема відчуття безпеки всередині, у вас, вам буде у всьому важко, і фінанси, і так далі, да, і ви постійно будете знову-таки, на жаль, підтягувати ситуації, котрі вас будуть лякати і в подальшому. Тож це дуже важливо пропрацювати, трансформувати, змінити сценарій цей, да, здобути безпеку внутрішню, і тоді зовні так само прийде безпека. І так, любі друзі, відносини.
прийняття повне, ви повинні працюєте до 15-го, як мінімум. Ну, взагалі, з цим все життя треба працювати, якщо у вас є якісь проблеми з прийняттям свого роду, да, то постійно треба працювати. В будь-якому випадку, навіть якщо ви приймаєте свій рід, пишаєтесь, будь ласка, запам'ятайте, що кожного ранку, да, бажано сказати, дякую, мій рід, за моє втілення, дякую всіх, да, я всіх приймаю, я всім благодарую. Цього достатньо, розумієте? Тобто ви ментально, да, підсилюєте в цей момент свій рід, і він, звісно, буде так само допомагати вам, ділитися з вами своєю силою, своїми знаннями, вони будуть розкриватися, розпаковочка, як я кажу, буде відбуватися, да, тому що іноді раз, і, наприклад, ну, якщо у вас є якісь там езотеричні, наприклад, да, такі родичі, да, якщо були якісь знахарі, ще щось, от як у людей, от в мене розпаковка, мені раз просто, і, ну, я просто бачу ритуал, я просто приходять слова, я в шоці, да, і моє завдання це все занотувати і, звісно, ну, віддати людям, тобто починати це допомагати, але ж це тільки за того, що я благодарую мій рід, я приймаю його силу, я приймаю свою силу, да, ну, вона теж з цього роду, тож, коли ми благодаруємо, приймаємо свій рід, то, звісно, охоронці роду, духи роду, вони нам допомагають, любі друзі. Звертайтеся до них так само. Давайте їм свою підтримку, і вони, це енергетичні, скажімо так, сущності, да? Ну, вони за нас. От, якщо, звісно, там магічного не було впливу, іноді прикривають людину, да, і, наприклад, колдун бачить ресурсний рід, і він намагається замість вас, наприклад, зайти в ваш рід. Чому погано буває, да, тривалий час у людини? Тому що рід відвернутий. Треба почистити, треба це прибирати. Але якщо ви постійно, кожного дня будете просто благодарувати мій рід, цей зв'язок нелегко буде розірвати, розумієте? Навіть якомусь колдуну. О, тому що рід скаже так, щось я сьогодні, що це? Що це, амарочки якісь, да? Хто ти, він скаже колдуну, ти хто? І він його прихлопне, розумієте? Тож, будь ласочка, приймайте, благодаруйте свій рід, і, звісно, збагачуйтеся на цьому, да, будьте і ставайте ще більш щасливими, чим ви є. Дякую вам, любі друзі, бажаю вам всього самого найкращого, до побачення, з повагою, Софія.